Хасиди їдуть, пил летить. Селяни Трибухівців з вулиці Куцюбинського у лютому нарікали на паломників. Показували свої хати з тріщинами та переконували, будинки та дорога псуються саме через рух великогабаритного транспорту, на якому сюди приїздять іудеї. Бентежить, що по ночах і по днях їдуть автобуси двох'ярусні. І летять такі машини, легкові. Випустили дитину після ясел вдома, щоб діти погралися на вулиці. Боїся. Треба сидіти, треба за руку тримати, треба ходити слідом. Обурені жителі Меджибіської тергромади зверталися до селищної ради. Там прийняли рішення про встановлення знаків, що обмежуватимуть рух автобусів та швидкість автотранспорту. Утім, спочатку селищна рада має замовити розробку проекту, а згодом затвердити цей проект на сесії. Чомусь із цим питанням досі не надто поспішають. Нам потрібно заказати проект на організацію дорожнього руху. І цей проект заказаний фірма «Дніпродор», це в Хмельницькому облавтодорі. Значить, вони десь на виході вже. Одні селяни скаржаться на хасидів, інші зацікавлені у їхній присутності. За деякими даними, на іудеїв працює більше півсотні жителів тергромади. Паломники збудували у Меджибожі синагогу та готель, а у Трибухівцях обнесену парканом зону відпочинку біля священного, на їхню думку, джерела. Їх тисячі, я не можу їм заборонити. Хто там заборонить? Вони їдуть на свою святині молитися, що я знаю. І там їдуть такі євреї, що з Америки, з Канади, з Германії, там такі з Росії їдуть. Приїжджають з Києва, можна власні теж молитися. Поки ж у якості бонусу для тергромади представники хасидської спільноти обіцяли відремонтувати за власний кошт ділянку дороги у Меджибожі, де знаходиться могила їхнього духовного лідера Баал Шем Това. А от довести, що тріщини на селянських будинках та баюри на дорозі утворилися через транспорт паломників, схоже, буде неможливо, як і змусити іудеїв поводитися чемніше. Ще можуть назвати, відкрити дверку, показати, кукиш дати. Ще це можуть. Світлана Русіна, Андрій Лазарук, Іван Мовчан для інформаційного випуску.